це буде така презентація, як казали вже сьогодні, взагалі по взагалям. Оскільки 2 роки назад я був, багато хто з нас насправді був на конференції, там нам розказали, показали про таку класну мову Crystal. Здалась мені цікавою, але щось часу для того, щоб нею зайнятися, в мене не було. Я думаю, що таких, як я, яких теж часу на це не було, які про неї забули. До такого моменту, як, наприклад, презентацію запропонували зробити багато, тому я от вирішив освіжити, так мовити, уяву про те, що зараз там з себе ця мова представляє. Так, ну, саме перше, що вона ще досі не production ready, поточна версія, ну, 0.25. От, що вона з себе представляє, ця мова? В неї синтаксис не схожий на Ruby, але насправді він вже досить сильно пішов в сторону. Вона статично типізована, але статично типізована вона таким чином, що програмісту, там, який працює в мові динамічно типізовані, їм буде насправді дуже легко перейти, тому що компілятор в них досить розумний для того, щоб у багатьох випадках вгадувати тип, який використовується, і відповідно його вказувати в багатьох місцях не обов'язково. Хоча у них там зараз і досі вони не можуть вирішити, де його потрібно вказувати, де не потрібно. От, постійно якісь компроміси вони знаходять в цьому питанні. Ну і це зумовлено в основному тим, щоб зробити компілятор якомога швидше. От, зараз там вони хваляться, що там скільки найбільший проект на цій мові, це власне компілятор Crystal. Там 40 тисяч рядків коду, і він компілиться в 10 секунд. Ну, все одно вважають, що це не ок, тому що хочуть вони, щоб були проекти більші, якщо там 400 тисяч рядочків буде, то він вже буде ранитися, скільки 10 разів довше, а це для того, щоб зміни побачити не дуже довго. От. Можливо, там використовувати прямо в коді C. В нього, ну, скільки мова компілюється там з метапрограмінгом, так як Ruby зробити не вийшло, але вони зробили макроси. От, що теж допомагає вирішувати якісь такі задачі в тій чи іншій мірі. Ну, компілюється, так? Ну, так, далі. Далі у нас схожі, чим вони схожі. От, власне, цей код, він виконується і на Ruby, і на Crystal, що круто. От. Синтаксис схожий і в плані там створення класів, і в роботі там з блоками, але на цьому, як на мене, схожість закінчується. От, більше цікаво поговорити про те, чим вони відрізняються. Відрізняються вони з того, що я знайшов. Ну, багато чим, як я вже казав, і ну, найцікавіші для мене речі, це нема в них аліасів. В тому плані, якщо ви знаєте Ruby, там один і той метод може мати декілька назв. Щось map collect, find, filter, select. Вже багато цього. І ну, під час девелопменту, ну, наприклад, в мене час від часу виникає, навіть не то, що виникає, а я зупиняюся на тому, що мав подумати, там, яку саме назву методу використати в тому чи іншому контексті. От. І це не є добре, як на мене. От, в Crystal вони цю
цієї проблеми мене позбавили, правда, це не більш не для того, щоб девелопер менше думав над непотрібними речами, а знову ж таки для того, щоб компілятор швидше працював. Забрали вони OR and AND. Нема, замість них можна використовувати тільки оці палочки амперсенти. Далі, от, я от тут на інтерв'ю улюблений, одне з улюблених запитань, чим Procreate Lambda відрізняється. Якщо ви будете там на Крісталі проводити або проходити інтерв'ю, таке вам вже задати не зможуть, тому що різниці між цими штуками двома нема. Вони мають однакову поведінку. Яку легше запам'ятати і зрозуміти. Тому що, наприклад, якщо знаєте Ruby, там в Proc Lambda Return, наприклад, по-різному працює, Proc New, такої штуки немає для того, щоб повернутися з контексту самої проки. Там одне слово використовується ключове, це break, і брейк взагалі там не повертається з контексту, в якому був лямбда чи блок переданий. І next він перериває саму прок. Не можна використовувати одинарні лапки, тільки подвійні. Ну, з інтерполяцією. Інтерполяція далі працює. Для хешів використовуються хеш-рокети. В Ruby певний час назад там, з версії 1.9 додали вони JSON-like літерам для створення хешів. Мені особисто воно не дуже подобається. Я його не використовую. А Crystal, це, до речі, одна з перших речей, коли я поліз перевіряти, не для хешів використовуються хеш-рокети. JSON-like літерал використовується для named tuples. Далі, знаю, дуже, дуже часто така проблема, особливо в девелоперів недосвідчених, це спроба взяти елемент з пустого масиву чи елемент, якого не існує. В Крісталі цього теж зробити не можна, тому що вилетить помилка. Відповідно, девелопер мусить бути про це. Має мати цю проблему на увазі, коли писати свій код. Так, що там у нас далі? Макроси. Макроси використовуються для того, щоб динамічно створювати якісь штуки, наприклад, методи, з того, що я знайшов, так поверхнево оглядаючись, створюються вони під час компіляції, напевно, ще. Тобто компілятор знаходить отакий от код з таким специфічним синтаксисом і з нього генерує вже код Crystal, який потім вже бере участь у компіляції. З того, що тут з цього прикладу можна побачити, ну, динамічна назва викликається, потім є з макроса доступ до констант. Можна використовувати, додавати всякі кондішени, ну і loop є цей for. Далі, статична типізація. Обов'язковим є в Крісталі вказання типів при створенні пустих масивів чи пустих хешів. Тут бачимо, що якщо він пустий, ми маємо вказати, який має бути це INT32. Якщо він просто пустий, створимо. Ну, він нам посвариться. Так само і до хіша маємо ключ і value створити. Якщо ми створюємо масив, в якому вже є якісь елементи, нам не потрібно вказувати, він автоматично вгадується
чи всі можливі типи даних, надаються компілятором. В даному випадку, якщо бачите, мікросорт – це int32 string або char. Це така от нотація, це так вказується union тип. Штука вони використовують і для того, щоб зрозуміти, які типи, можливо, будуть використовувати. Далі можна вказувати типи аргументів, які передаються в метод, і тип даних, який з метода, який метод повинен повернути. Ну, але це є не обов'язково. Далі потрібно вказувати, якщо створюється клас, потрібно вказувати тим чи іншим способом типи його атрибутів. От. Тут бачите, що він не був нічим вказаний, відповідно таку помилку ми отримали. Багато різних способів є цього вказання. Один з них – це саме вказання типу аргумента, який передається в initialize. Пардон. Що там далі у нас? Ну, от тут, власне, приклади того, як можна вказати тип атрибута. Такий спосіб запису також, якщо атрибут в ініціалайзі зразу отримує значення, то відповідно тип береться з його значення. В даному випадку це буде int32. В цьому випадку це буде string. Дуже класна штука, яка мені сподобалась. Це overloading. В Ruby його нема, він, напевно, що не потрібен через те, що це він в Ruby динамічно типізовано. Компільовані мови, напевно, це дозволить нам вирішити якісь проблеми, які в Ruby ми з допомогою метапрограми використовували. Або ми дописували якісь костилі. Тобто, в залежності від того, який в метод передається аргумент, він викликається інше його, не знаю, перевантаження. Можливо, залежить від того, які аргументи були передані. Також залежить від типу аргументів, чи в залежності від того, дивиться, чи блок передається. Теж. В даному випадку, наприклад, викличається оцей метод. Перформанс. Мова компільована, відповідно, дуже швидко виконується. Те, що на ній написано, її скомпільоване. Метод, який там рахує Fibonacci. Для ряд Fibonacci для вказаного там числа аргументів в ряду. В Ruby в мене воно на моїй машині зайняло там 47 секунд, в Crystal'і 99, ну десь до 1 секунди. Але є один нюанс. Якщо бачите, тут ми вказали ряд довжиною 42 елементи. Якщо ми, кажемо, збільшимо його до 46 рубів, там за 5,5 хвилин, Crystal всього 6 секунд, але, не знаю, можна помітити, що щось не так значить зі значенням. І чому так? Чому так, я вам не скажу, бо якщо вам буде цікаво, почитаєте цю за цим лінком, і може будете приємно здивовані відносно Ruby.
Так. Напевно, для того, щоб на будь-якій мові програмувати, дуже важливо, які інструменти вона надає для комфортної роботи з ними. Одна з них, саме перша, це Crystal Play. Це, якщо можна так сказати, аналог вічної консолі ERB або Pry. От. Працює вона як веб-аплікація. Поставляється разом з компілятором Crystal. І це таку штуку представляє. Зліва панель з кодом. Справа ми бачимо, що всяку цікаву інформацію. Це в даному випадку ми бачимо тип елемента чи тип об'єкта, який цій лінійці представлений, і значення, яке повертає це в результаті виконання цього коду. Окей, що там далі? Далі, не знаю, до всіх, напевно, зараз популярних едіторів є плагіни, які інтегруються з тулзами, які поставляють це разом з компілятором. Одна з них Definitions. На випадку, якщо ми, наприклад, знаходимося на цьому рядку і виконуємо цю команду у Vim, буде дві крапки Crystal Dev, нас відправлять на місце визначення цього методу. Далі, що там у нас є? Crystal Context. Знову ж таки, викликаємо його на цьому рядку і отримуємо контекст, в якому він виконується. У нас є змінна time з типом time. Crystal Hierarchy показує ієрархію класів, яка в даному контексті використовується. Ну, є відповідно там всякі автодоповнення, форматори, підсвітка синтаксису, плагіни для виконання спеків через з вашого едітора для цих едіторів, як я казав. Існує також система менеджерів пакетів, вона називається Sharding. На жаль, зараз якогось в інтернетах сервісу, через який можна було б, ну, такі як Ruby Games, наприклад, нема. Тобто, що вам потрібно, шукайте через Google і підключайте таким чином, через Shard UML. От. Ще з цікавого, така штука, напевно, не знаю, як мінімум в одного мого колеги з'явилася ідея про те, що було би круто на Крістелі писати екстеншени до Ruby. Чи це можливо? Це можливо. Правда, ідея ще не продакшн реді, так само, як і мова. Глибоко від неї не занурювався. Тому що є куди, і тому що часу в мене, на жаль, на це не було. От. Але за цими двома лінками, можете, якщо вам цікаво, можете подивитися, до чого в даний момент люди набралися. Може хтось з вас захоче контриб'ютнути. І плани вони в цьому році хочуть випустити продакшн версію Release 1.0. З того, що вони хочуть заінклюдити туди, мені цікаво було це паралелізм, роботу з тредами зробити. Production Ready Windows Support і Incremental Compilation.
Не знаю, я з копільованими умовами не працював, але з того, що я читаю, я зрозумів, що зараз проблема в тому, що якщо ми хочемо скомпілювати якусь аплікацію, якийсь код, то разом з ним ми маємо компілюватися всі модулі чи плагіни, чи шарди, які ми в ньому використовуємо. Якщо я неправильно зрозумів, то поправте мене. І вони хочуть цього позбутися, тобто, щоб можна було прикомпілити якісь речі, чи поставляти їх вже прикомпіленими, і далі вже їх використовувати в наші аплікації, і в їх не треба було би компілювати там, разом з нашим кодом. Ну і ніби все. Я думаю, тут зібрав пару лінків, які буде цікаво почитати, особливо я би вам радив от на ці отри звернути увагу, в них розказується, як Крістал вгадує типи, які використовуються, допомагає чи позбавляє нас необхідності ці типи вказувати. Коли ми працюємо з цією мовою, і відповідно дозволяє нам працювати майже як з Рубі з нею. That's it. Окей, дякувати не буду, але в мене питання. А коли можна буде рельси запустити через Крістал? Чи на Крістал? Я думаю, що не буде можна рельси через Крістал запустити. Фреймворки є. Принаймні, замість рельсів там нічого, здається, ще нема, але замість Sinatra є фреймворк Frank, називається. Він працює. Я знаю, що теж порівнювали його з Sinatra по перформансу. От там теж було такі, на декілька порядків, здається, швидше він працював. А конкуренції в них в принципі немає? Ти згадував за 3D, типу? Є, але вони, з того, що я зрозумів, що не задоволені, як вони працюють. Власне, зрозумів, що в них конкуренції є, немає проблем. Є. Так, конкуренції вони зараз фібрами називають. Фібри використовують, я щось по аналогії з Рубі зрозумів, що це насправді не є паралельна річ. Тому що фібри у нас там завжди в одному потоці. А ще, Константин, скажи, будь ласка, цей реліз, який буде першим, на коли він запланований приблизно? Не знаю, це в них було в New Year Resolutions. Тобто чіткої дати якоїсь нема. На 2017 рік. А оце плани це вховують, чи те, що вони таргують паралізм і прочі всі інші плюшки? Тобто це те, що буде конкретно, чи це те, що вони би хотіли мати і ще не знають, чи вони будуть мати? Ну, я думаю, що вони будуть це мати. Насправді, про те, скільки там людей працює, там, здається, є 4 кор-комітера. От. І проєкт open source, багато часу вони там на нього не можуть посвящати, але вони збирають, можна всім бажаючим там донатити. І я мав в цю презентацію додати лінк, куди донатити, але не додав. Але я думаю, що на ruby.lang.org там лінк туди є. Я просто зараз чекнув їхній репозиторій, і в них немає жодного pull request на паралізм. Тобто, як воно там буде цього імплемента. І 305 ішусів. Ой-ой. Так. Ну, в будь-якому випадку, дякую за презентацію.